Зменшити видатки на утеплення медзакладів, натомість збільшити витрати на лікування дітей, хворих на муковісцидоз. Таку пропозицію висунули члени бюджетної комісії на сесії. Управління охорони здоров'я є пропозиція зняти призначення по утепленню фасадів, заміні покрівлі і контактівних дверей міської лікарні номер 2 на суму 400 тисяч гривень, зменшити призначення по утепленню фасадів, заміни частини і контактівних дверей терапевтичного корпусу центральної міської лікарні на 70 тисяч гривень та зменшити призначення на зубопротезування в сумі 300 тисяч гривень, і ці кошти перенаправити на забезпечення ліками хворих на муковісцидоз на суму 770 тисяч гривень. І ми повністю тоді закриваємо проблему в цих дітках на лікуванні. Нині медична галузь переживає складні часи реформування, зауважив начальник управління охорони здоров'я, тому видатки на потреби хворих потрібно збільшувати. За попереднім розподілом, медицина у місті отримує близько 15% від усієї суми коштів. Осінню по результатам 9 місяців, не тільки додати, а будуть вже чітке бачення по неосвоюванню коштів. Звідти взяти, і зразу ще кажу, що нас чекає ще плюс до того, що ми і так медицину маємо підняти, ще плюс 12 мільйонів, плюс-мінус. Це 50% співфінансування по регіону. На це ми даємо обов'язково. Це само собою, це, як я говорю, за лапками. Тому ще раз акцентую і про журналістів, перед всіма, що по результатам 9 місяців комісія точно не буде підтримувати таку позицію, де дається менше 15%, якщо я не помиляюсь, на медицину. Також депутати прийняли рішення передати повноваження будівництва розумних зупинок в рамках громадського бюджету на баланс управління ЖКГ, так як транспортне не може з цими обов'язками впоратись. Є бачення, що усі зупинки потрібно взагалі передати комплексно, в усьому місці передати на баланс, поки що йде мова про місцеве. Це логічно, це правильно, тому що їх треба обслуговувати, їх треба тримати в правильному положенні. То для того, щоб зараз не робити цього такого потроєння, виникла абсолютно компромісна і правильна пропозиція перенести ці кошти громадського бюджету з управління транспорту на управління ЖКГ. А от на чому депутати не стали економити, то це святкування Дня міста. Лише на виступ гурту «Тік» 27 серпня передбачили 280 тисяч гривень із міської скарбівні. У соцмережах рівняни вже встигли подискутувати на цю тему і висловити свої «за» і «проти». Ірина Лаговська, Роман Шакунець, випуск новин.